Пані Оксано, будь ласка, з приводу бюджету також 23-го року. Ну, дивіться, це в першу чергу бюджет війни. На щастя для України, це те, що дійсно наші міжнародні партнери не кинуть Україну в цій ситуації, тому що ми розуміємо, що ці запозичення, які ми беремо, і ті кошти, які вливають і в нашу оборону, і в наші різні грантові програми підтримки, вони балансувати навіть непростий для країни час. І тому сьогодні ми можемо сказати, що не буде про 100, але водночас ми зможемо всі мати мінімум необхідних речей за ті кошти, які нам виділять. Тому бюджет прийматимемо. Єдине ключове питання, що від нас вимагають міжнародні партнери, це прозорість використання грошей і жодної корупції. Я сподіваюся, що всі ті люди, які до цього причетні, дуже чітко розуміють, що Україна повинна показати рівень нульової корупції у використанні коштів. Дякуємо дуже.